сесію зірвали, а нового голову так і не обрали. В Кропивницькому перше засідання обласної ради нового скликання перервали через ймовірне замінування. Про те, що в будівлі закладена вибухівка на лінію 102, повідомив анонім. Всіх депутатів та представників ЗМІ з приміщення екстрено евакуювали на вулицю. А шукати вибухівку заходились кінологи та вибухотехніки. Коли сесійне засідання поновлять, наразі невідомо. Інформацію про замінування окремі політсили вважають спланованою провокацією опонентів. Мабуть, бояться змін окремо політичної сили. Ви ж бачите, 4 рази він вже був депутатом обласної ради. І не хоче від нього звільнятися, я так розумію. Наразі обстеження будівлі облради завершено, вибухівки поліцейські не виявили.